Всім привіт! Сьогодні покажемо створення невеликого джерела безперебійного живлення для оселі від закупівлі комплектуючих до готової збірки. Торкнемося питань автоматизації заряджання та віддаленого моніторингу. Тож починаємо. Отже, нам знадобляться літій-залізофосфатні комірки, БМС для їх захисту, інвертор, щоб отримати з них змінний струм потрібної потужності та зарядний пристрій. Для безпеки наполегливо рекомендуємо використовувати лише літій-залізофосфатні акумуляторні елементи. Нам потрібно, щоб вони могли віддавати до 200 А струму, тож найкращим вибором будуть комірки на 280 Ах. Ті, що мають ємність більше 300, зазвичай розраховані на менший струм. Знайти акумулятори можна на OLX, в різних телеграм-групах та відслідковувати на тому ж Encon. Якщо не маєте пристроїв, щоб перевірити їх внутрішній опір, просто подивіться на геометрію, оригінальний QR-код та взагалі зачуханість корпуса. З досвіду, якщо з цим все в порядку, то більшість проблем не потурбують вас. Ось приклад комірок, які цілком можна використовувати, але краще уникати. Є пузо, QR-код затертий, плівка не ідеальна. Пам'ятаєте ці комірки часів нашої ранньої творчості? Катл 21-го року виробництва, що купувалося в Європі за скажені 118 євро за кожну. Після активного використання настав час помістити їх в новий корпус. Але чи сильно вони деградували за 4 роки свого життя? Перевіримо їх залишкову ємність. – 285 Ах при номіналі 280 – непогано. Геометрія як у нових. Будь-який літієвий акумулятор повинен мати плату захисту – БМС. G-Kong, він же ж GK BMS, на 200 А є оптимальним вибором. Струм балансування 1 чи 2 А не є принциповим. Запланована потужність збірки до 2 кВт, тож інвертор шукаємо відповідний. На жаль, класні F-Chao та помаранчеві Datubos з малим споживанням мають тривалу доставку, а електрики немає вже зараз. Тому або доплачувати за швидшу логістику, або купляти те, що обіцяють прислати за 10 днів. Цей інвертор має гарні відгуки від ремонтників, має реальну потужність 2,5 кВт та ідеальні розміри. Заряджати все це будемо зарядним пристроєм на 62 А на базі серверного блоку Huawei. В описі залишимо посилання на всі інші перевірені комплектуючі, які зазвичай використовуємо. Детально процес збірки ми неодноразово показували. Загальні принципи залишаються незмінними. Естетичні вподобання, потреби та технічні можливості у всіх також різні. Тож покажемо своє бачення 4S збірки. Матеріалом є фанера товщиною 15 мм. Її пофарбували акрилом в чорний колір. Також намалювали та надрукували багато пластикових деталей. Деякі виконують лише естетичну роль, інші ще й практичну. Комірки завжди фіксуємо між собою стисненням, щоб вони нікуди не змістилися. Не забуваємо про ізоляцію.
Перемички кладемо зазубринами до терміналу. Так буде вдвічі менший опір. Силові термінали на 200 А. Запобіжник має бути обов'язково, це ваша безпека. Ставимо його на плюсовий провід. Трясця. Якщо БМС з активним балансуванням, дроти можна обрізати, якщо є бажання. Їх різний опір не має впливу. Трошки вкоротили і прибрали зайві, залишили додаткову довжину на випадок зміни конфігурації. Особливістю цієї збірки є використання кулометра замість стандартного екрану БМС. Вони набагато точніші та інформативніші, а головне дають можливість моніторингу та автоматизації. Про це розповімо пізніше.
Збірка повинна бути мобільною, тому ручки не завадять. Кути захистимо друкованими накладками. Встановлюємо інвертор на місце. Силові дроти робимо чим коротшими та товстішими. У нас це 2 АВГ. Інвертор ідеально підходить по розмірам. Схемотехніка наче непогана.
має чисту синусоїду, тихий в простої, холостий хід немаленький 1,2 А. Потрібну нам потужність видає без проблем. Зарядний пристрій відповідає своїм характеристикам. Провід 8 АВГ, Андерсон на 50 амперів. Ампер та вольтметр майже не брешуть. Максимальний струм видає 61 ампер. Вентилятор працює постійно, кожні 5 амперів збільшуючи оберти. До 25 амперів стабільно не шумно, на максимумі досить гучно. Настав час увімкнути збірку та налаштувати БМС. Все стандартно. Пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6. Обираємо хімію LiFePO 4, 4 комірки, 280 Ах, баланс 5 десятитисячних. Заряджати ми будемо до 14 вольтів або 3,50 на комірку, тому старт балансу 3,40. Ось тут найчастіше роблять помилку, зменшуючи Cell RCV нижче напруги зарядного пристрою, вважаючи, що так обмежують рівень заряду. Це значення для літій-залізофосфату має бути біля 3,65. БМС не повинно спрацьовувати при звичайній експлуатації. Це не зарядний контролер, а захисний пристрій. Зверніть увагу на струм заряду та встановіть захист при від'ємній температурі. Інші параметри не мають великого значення, коли немає комунікації з інвертором. Для роботи розумних Wi-Fi пристроїв в системі розумного будинку Tuya потрібно лише встановити застосунок та додати туди ці пристрої. Кулометр можна налаштувати з меню на екрані. Або прямо з додатку. Принцип автоматизації такий.
Вмикати розумну розетку з зарядкою, наприклад, коли рівень заряду акумулятора менше 60%, та вимикати, коли зарядиться до 100%. Або краще, коли потужність зарядки впаде нижче, скажімо, 60 Вт. Поки є Wi-Fi, ви можете керувати зарядкою та контролювати параметри збірки віддалено. Наприклад, коли нею користуються ваші батьки. Розумієте, про що ми? Якщо бажаєте детальніше дізнатися про різні за складністю рішення для автоматизації та контролю збірок, можемо зняти окреме відео. Висновок. Така збірка значно полегшує життя в часи відключень електроенергії. 2,5 кВт потужності забезпечить більшість базових потреб, залишаючись при цьому досить мобільною. Її можна переміщати в інші місця для заряду чи включення електроінструментів там, де відсутня електромережа. А на сьогодні це все. Підтримуйте український контент, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. Чекаємо на ваші вподобайки. Також долучайтеся до нашої спільноти в Telegram.